прошу до уваги поляков співацтво політичне. Пісенки заказані патріотичні. Як я вас, курви, ненавидзе. Як я вас, курви, ненавидзе. Як я вас, курви, стыдзе сел. И гарзе, и стыдзе. Я погуля вас ненавидзе, курвы, сыдзе. Вы обжили уже сыне. Узурпа тоже. Комухи, посткомухи, шановы. О, иди Петру. Чеш Петру. Вітам, пані Павле. Як справа? Віж, Петру, як я тебе ненавидзе. Діще вечором за півком я тобі повім, як я тебе ненавидзе. Як, курда, добре, іде до парламенту. А рок чи іліч там чешній, там владзе ненавісном. Ненавіжили ми таким способом. Куба Воєвудський. Це зацитовач. Курда, ну віж, це зацитовач твій вірш. Як ти нас ненавидиш. І попрошу, пані Павле, зробіть з нами селфі з дінча. То представим панству, дрози панства, то чоловік, який нас ненавидить. Нарешті знали, що підходимо панству, робимо з дінча. Дякі то сукцес нашого програму. Знали, що він чоловік, ну, Яков на Марсі, життя на Марсі залезло, що він чоловік, який нас ненавидить. І таким способом він нам то приподносить. Робимо селфі, бавимося, він нас ненавидить. Вау! Так і нестандартовий льос же нас ненавидзом. Єстеч ми маргінесим сполечним. Хочете? Шрановіська! Апокаліптичне, робимо здєнча з чоловіком, який нас ненавиджує, і прийшов до нас в студії, щоб з нами разом швінтовати, що ненавість, дрозі і колеги. Підходимо, підходимо. Петру Ричард, ні, в тебе не було ще Петру, в тебе Палікот, підходьте, педалюшки, підходьте так. Те гермафродити, підходимо до чоловіка, який то так і сукцес, то садомазо, курде, сукцес телевізії. Підходимо з дінча, робимо з паном Павлем. Наш фільмик назива ще «Кохання і ненавість» в польським Лас-Вегас на каналі ТФЛН. Діще ми були маргінесом, а ютро ми бенджеми йовами. Росія за всичко плаче. You better help that grizzly bear. Йови, то воля! Воля! Ну, курде, так ненавидіть, що є ще треба уміть. З передовами білячики, білячики, так, фані. Сукцес! Сукцес за ненавість! Лас-Вегас в Польсі! Файна пісенка, всичко файне. Так, треба ненавидіть корупція, треба ненавидіть тен мотлох цілий тен в Польсі і всадіть го до гелікоптера і висучіть десь, а не привітивачі, не вітачі з ним в парламенті. А зараз, як я вас ненавиджу, як я вас кохав, ви обращі панство, вже панство входи до своего мешкання, до своей халупи, до своей резиденции. Там, где тепло, духовно, душевно, у вас сон там, мешка, навод кеды вас в дому нема. А там, в обращи, в тым доме вашем, замешкало запшанство, коррупция, здрада, облуда, ружна дегенерація. Але ж ви не такий, ви інний. Ви нормальний чоловік. Для того вам там в тим дому неприємні. Але ви обраще так вам теж ситуацію з тим самим домом. Же замість того, щоб знищити то тен шиський мотлух, який прошкаджа вам до життя, панство ходжі і як я вас, курва, ненавиджу. Як я вам і бжиджу ще, як я, курва, ненавиджу, як я ненавиджу вас, курва. Фу, сука, як вас, вас, я ненавиджу, вас, вас, я вас ненавиджу, блядь, йо, су.
Ёб вашу сос! Курва! Ненавижу! Икрот! Я вас ненавижу! Ненавижу я вас! Ненавижу! Я того не могу съесть! До холикоптеров садзайчи и спердалячи! Я вас ненавижу! Вы злые, курва! Я пердели! Или то можно так? Курва! Что еще дея в моем доме? Як я вас ненавижу! Цусь панство, курди порадчат, что мне еще робить? Добже, зробя концерт в своем доме. Як я вас, курди, ненавидзе. Я курва вами бжит защел. Дам, да-дам, да-да. Весело юж, курди. Юж жадной ненависти нема. Але что, вы еще тут, что в дому? Курди, еще в дому. Але ж я вчора поведжал же ненавидзе вас, а дичи вес веселый такой, так и лятом с вами по пивку, того щега, в программах ваших выстемпую. Курды, ну, все по сути вымыслить, ну, я что, песанькаш, я ж не политик, мне можно так. Дичи едно поведжал, с ютра инна, и так я вас, курды, ненавидзе. Так я вас ненавижу, кохане мое панство! Принесли ж мне сукцес, панство, невыображально, если ты раз, ну, знакомитый ближе, выбитный человек, бо я вас ненавижу, и тем самым вам сукцес, выбитно ж, панство. Але что, не для, не о Павле Кукизе, не, то... от тих мільйонах, мільйонах поляків, які так себе заховують, що маємо такий мозг. Не стете. А персонкаж то тільки повтажа то, що поляці копіює, то, що поляці маємо, обесне, пощадаємо. Так он ментально ж не стоите, же они так ненавидят, курды же. Может, панство памятал с телевизии, с фильмов, как в Влошах, вольчивы с коррупцией. Чи кто же на том дьявольно ж поставлены, они повинны своих, своим родине, своих детей, десь до Антарктиды, любеши, десь заховать так, чтобы их мафия та, червоной бригады, омерта и решта ружня не забила, не тими родинами, дичами не шантажовала. Так что я теж дивил, когда пан Ющенко, наш президент бывший, так ладно и легко с тем всем поводил. Чтобы были какие-то снэпшутер, снайпер, могли сделать так же, ну, и тем самым на том коррупции, на том российском войсковом, бандерском машине, так, чи все наши президенты и допера працювали и працуем, бо, чтобы что-то знищить на вкажение, того всего мало, что я тут вам демонстрировал, принаймні. Так я вас, курва, ненавидзе, як вам и курва бжидзе ще. Не трудно выобразить панство, что бы было с жовнежем армии Краевой, где бы он вышел на плац Ленина, тогда в коммунистичном каким-то, и заспевал так он песенки, что он так их ненавидит, что зараз он их сшельне в леб отшеле. Ну, власне же, то было, то и было бы с упопцем, который бы вышел там, до палацу Ленина, где-то там в Киеве, в часы коммунистичные. Куля в леб, люб до Сибири. А тут ай, біля Чики, як в Україні, всі вольчили батальйони, добробати, добровольчі батальйони. Але тільки один створив політичну структуру, партію. Тільки один іде до влади. Ну,
Ну і найглумніше, жать шпарацу, щоби панство не помишляло, що як це кпіч з пана Павла, Люб Квестіанович, його щерош, кеди он виконував те пьосенке. Але барзо шчугульне, це звучить уваги, як це ти юж вибрав тен шлях, там дороги, і то рівніш дотиче і решти поляков, як ктура свідомо, політичне, принаймні, не тих баранов поостроджецьких, як юж усвідомілі собі том правдівош правота того шляху свого, тей своєї дороги, то нігде не вольно, як кодовце, отстимпивач, пристимпивач, отжекач ще, мувіч єдне, потім діаметральне інне друге, попросту і генерал Ярузельський, і Кіщак, і решта інних теж в свої часи віжили. І то не були глупі люди. Вони не тільки віжили, а й цілим своїм чалом, душом мели приконання жичовом ідеї. Вальки і служби за комунізм. А чи хто же були поза том службам на комуністів, то були всі вороги комуністів. Зараз вони повинні бути здеградовані. Так постимпує історія, бо той жонт комуністичний був на тилі пристемчий, але він виграв, як ніхто вже мовив, політиці, політолодзи з правої, по правій стороні зараз, але не пісовські, а такі. Ренегати якісь, самоучки, же Путін то є бандита, але тен так і бандита, який вигрива, що то лідер. Теж були переконання, що і Ярузельський, і партія комуністична кремлівська була лідером. І теж з цілим моцем своєї душі і мозга, розуму, віжили в то, виконували, як на їх погляд, збродніші речі з солідарностшом. І кожна влада, навіть комуністична, навіть збродніша, потребує у себе людей, які бендом випущали пар. І співач, що ви злодії, мам я вас десь, а інні, затом ідеї Геневи мільчонс. І зараз не маємо ніц навіть середньої мератури. То чи, які, ну, з телевізії, відомо, за комуністів не були нігде. Поза сполоченством, поза маргінесом сполоченства. І вони маємо теж зараз маргінес за то, що вальшили. Вони були ранні, черпілі, їх близці Геневи. І не тільки в солідарності 80-ті літа, а й жовніжеві клієнти. І таке співання так на плацу. Мам я вас десь, а потім цілувати з тими, на яких співав. І в куртуазі то всього виконувач, то негодні і то не розумні. Чекай, як я ще вами жидзе, а, przepraszam, jeszcze raz, przepraszam. Jak ja się wami brzydzę, jak ja was dobrze znam, jak ja się bardzo ludziom dziwię. Jak co bierze się za tą patriotyczną część historii swojego kraju, Rzeczypospolitej przynajmniej, to bądź człowiekiem, który wykonuje modernizację, renowację, odnowienie, polepszenie swojej idei. А не гжибання тільки в своїх наставіннях, в своїх старочах. А щоб відчити, що та ідея твоя сам права, правідлова і буде потрібна в наступних і ще наступних десятки поколінь, то відкривай Біблію, читай, і тобі втеді Дух Святий допоможе. І не тільки кшичать, що ми бойовка же католіці, а тільки бончі імі, отвірячи, через Біблію бончі, а не через
гасла мамбаюмбовцев, дорозы поляцы.